Робив літню обрізку. Тут у мене жовта слива, венгерка прищіплена, грушеподібна, італійська, Стенлі. І церік я тут понаприщеплював. Десь в середині березня дуже багато сортів слив. І от обрізав дерево і наткнувся на таке ось чудо. От. Не знаю, як я перепутав, ну, вмісто сливи тикнув персик. Ось. І прижився персик. Хоча він важко в мене приживається. Десь з 5-1. Тут за 2 роки, з 11 прищеп, 2 прищепи прижилося. В цьому дуже персики будуть. І ось, це вже третя виходить прищепа. 2 прищепи на абрикосі, і це вже на сливі. Ну, слива, це така річ, що на ній все приживається. От чим вона мені подобається. Скільки прищеплюю, практично 95% все приживається. Ну, от весною потім обріжу отак, залишу. Тут у мене і президент, там і ринклот, далі динна там. І ще багато сортів, в мене записані вони в зошиті. Ось так одріжу, а знизу тут у мене прищеплений президент, слива, підрости. Ну і абрикос тут теж прищепив 2 роки назад. Ось один абрикос буде, цей рік попробую. От. Ну і тут один. Через те такий здоровий. У знайомих приїжджаю. Неурожайний год. Абрикоси родять. Ну, сорти вони не знають. І там 5 чи 10 штук. І здорові такі. От прищеплюєш. Потім урожай хороший, то дивишся, а абрикоси то і не дуже здорові. У мене в тому році так дичка. Там теж абрикос 15 зав'язалося. Так теж, як ніколи, здорові були. Ну, тут треба дивитися по сорту. Через ті дерева, які 2 роки назад прищеплював, прийдеться переприщеплювати вже сортами, які я вже знатиму. Закажу черенки, там знайомих деякі візьму і буду переприщеплювати. Повторно деякі дерева. О, тут теж у мене прищепи. Я вже тут теж ринклот якийсь. Сьогодні зеленку знімав. Ну, прижилось хорошо. Трошки є наплив. Але це не смертельно. Для сливи це не смертельно.